Мене звати Світко Катерина, мені 20 років. Моя діяльність саме налаштована на годування безпритульних тварин. Я приїхала з вулицями Ахтирки і зустріла дуже багато собак. Іменно такими зграями вони бігали. І я вирішила зв'язатися з дівчинкою. Вона зараз в Німеччині. Сама вона з Ахтирки, це Катя Туровська. Вона передавала гуманітарну допомогу до Ахтирки. Я попросила її передати корм. І вона мені загрузила так цілу машину. І я вирішила їздити містом і кормити собак. Мене вразило відношення людей. На початку людей до тварин. Вони поділились на два табори. Це ті, які брали з собою тварин. Все, що таке можна. Сумки, рюкзаки, переноски. А друга частина табору – це люди, які покинули. Вони залишилися закриті в квартирах, в будинках, на прив'язі. У мене була історія, як я була в Києві, і я дізналася, що на 16-му поверсі закритий сербернар. Піднялась до нього, він був дуже агресивний, і я розумію, що господарі не повернуться за ним. Вони мені так це і повідомили. Я вирішила знайти йому родину, знайшла для нього корм, ходила його годувала, поїла. Не будьте байдужими, піклуйтесь про ближнього та не бійтесь щось зробити, якісь маленькі кроки, вони можуть вже комусь допомогти.